швидкі, далекобійні, такі, що не шкодять екології. На шанхайському автосалоні майже кожен автовиробник представив свої електричні прем'єри з відверто вражаючими характеристиками. Запасом ходу у 700-800 кілометрів та часом заряджання батареї лише у 10-15 хвилин. Якщо раніше єдиним гравцем, важковаговиком на цій ниві був Ілон Маск зі своєю Теслою, нині не лише автогіганти мають що показати, а й самі китайці вражають і дизайном, і автомобільними електротехнологіями. Наелектризований Шанхай у повному розумінні. Китайський автосалон заполонили електрокари, і вони домінують тут над бензиновими та дизельними. Попри пандемію, доїхали до Піднебесної майже усі найавторитетніші автогіганти. Ось BMW презентує свій потужний електрокросовер. Шанувальникам марки CZ AX зовні мав би не сподобатися. Вузькі фари і велика решітка геть загубили традиційні риси BMW. А от технічно це вже достойний електрокросовер. Найзарядженіша версія має аж 500 кінських сил, допоможе розігнатися до сотні менше, ніж за 5 секунд. Запасу ходу вистачить аж на 600 кілометрів. Ми справді добряче попрацювали під час пандемії. І тут у Китаї ми доклали увесь свій максимум. Тому ми також сподіваємося на дуже успішне виробництво. Мерседес теж представив потенційним покупцям свого електричного кросовера із назвою EQB. Щоправда, топова версія значно поступатиметься BMW за показниками потужності. Два електродвигуни видають лише 292 кінські сили. Та й на повні батареї він проїде майже на 100 кілометрів менше від iX у лише 419 кілометрів. Audi показало одразу кілька своїх прем'єр, серед них довгоочікуваний спортбек A6 e-tron. Окрім дизайну, яким Audi завжди приємно вражало своїх фанів, автоконструктори попрацювали і технічно. Про нову систему автопілота обіцяють розказати трохи згодом, а от те, що електрична А6 стала досить автономною, свідчить батарея на 100 кВт. Німці обіцяють, що проїде вона на повній батареї понад 700 кілометрів. За 10 хвилин підзарядки додасться іще 300 кілометрів. Toyota показала у Шанхаї електричний аналог добровідомого RAV4 – це BZ4X. В серію вона піде не раніше наступного року, тому японці технічних характеристик поки що не розкривають. Відомо, що у більш дорогих комплектаціях можна буде вибрати авто вже з двома електродвигунами. А отже, і пробіг буде цілком достатній для подорожей. Достойна прем'єра і від британців. Це нове електричне спорткупе Cybester. Розганяється до сотні менше, ніж за 3 секунди. Цей електромобіль не лише швидкий, а й далекобійний. На електриці він здатен проїхати аж 800 кілометрів. Не менше вразили автолюбителів і самі китайці зі своїм седаном XPeng P5. Самі вони заявляють, що це перше інтелектуальне авто. На його борту аж 13 камер, 12 ультразвукових датчиків, 5 радарів і 2 лідари. Тому автопілот добре вміє контролювати ситуацію і на трасі, і у місті. Ба більше, китайці, схоже, вже подумають про те, аби електрокар із запасом ходу у 600 кілометрів вмів іще й плавати, адже встановлена батарея вміє працювати навіть при повному занурюванні у воду. Віталій Афанасієнко, Спецкор, 2+2.